Сьогодні ми запрошені на дуже цікаву подію. Мультибрендовий бутік «Син Даймонд» напередодні літнього сезону представляє нові яскраві колекції від відомих європейських брендів. Ну що ж, ходімо! Сьогодні чудова нагода була зібрати всіх моїх друзів і клієнтів бутіка «Син Даймонд». У зв'язку з тим, що я підібрала для весняно-літнього сезону дуже багато нових колекцій. Це колекції від відомих європейських брендів, таких як «Роберто Браво» і «Стайл Авеню». А також я сьогодні познайомила своїх улюблених клієнтів та друзів з колекцією, яку створила у колаборації з Анею, яка представляє бренд Jewelry Lab. Сегодня красавицам Либоданкам мы предложили коллекцию украшений из бриллиантов, которые можно носить каждый день. Мы хотим доставить удовольствие Либоданкам, которые не снимают бриллианты, они небольшие, они вокруг шеи, не в самой такой привлекательной зоне, их можно не снимать. То есть мы предлагаем бриллианты не на определенный выход, случай особенный, а красивая женщина, которая может себе позволить бриллианты, пусть она их носит каждый день. Чи може бути розкіш по-українськи? Так, «Син Даймонд» створює казкові, урочисті прикраси, які не залишать байдужими нікого, хто їх одягне, або просто буде споглядати їх красу та довершеність. В колекціях цього бренду кожен знайде щось для себе. Є у вас ювелірні прикраси від «Син Даймонд»? Є, і не одна. От, у мене є декілька кульчиків, таких дуже, ну, от як ці, один в один, маленькі. Я дуже люблю маленькі прикраси. У мене є три пари. От, навіть ми купували ну, нашій дівчинці, моєї куми дочці, на день народження купували кульчики, дуже їй також сподобалось. Взагалі дуже подобається ця фірма, дуже багато чого собі приглянули, дуже всі молодці, молодці, дуже гарні. Мій чоловік, коли мені було 30 років, і на своїх 30 років я йому народила першого сина, замовив мені в ювеліра перстень і прикрасу на шию з елементами моєї картини. Сьогодні гості заходу змогли ознайомитися з європейським ювелірним домом «Style Avenue». Це один з найпопулярніших фешн-брендів, який спеціалізується на виробах зі срібла 925-ї проби у різноманітних варіаціях, починаючи з натуральних каменів, закінчуючи дорогоцінними рубінами, топазами, сапфірами та іншими. Повинні бути все-таки дорогими,
брендовими і такими, знаєш, ну, популярними. Бренд має бути популярним, так, щоб він був, щоб його впізнавали. Але для мене зараз це важливо. Яка ваша найбільш знакова ювелірна прикраса і з нагоди якої події вам її подарували? Сама знакова прикраса в мене – це є ця прикраса від Тіфані. Мені подарував її чоловік на 25 років сумісного життя. Як тільки бутік відкрився, у мене 1 вересня було день народження. Мій чоловік приїхав сюди з моїм сином. Це було для мене таким невідомим фактом. Але коли вони мені подарували перстень, я зрозуміла, що це просто десятка, це те, що потрібно. Ви сьогодні виграли у лотереї. Покажіть, що саме. Це перстень неймовірної краси. Насправді я була дуже здивована, я просто щаслива, мабуть, сьогодні мій день. Дуже дякую Sun Diamond, Лілі. Шикарний прийом, я подарунок просто не має слів. Я така чую, просто напевно, директор каналу Real Viv. І я така, ооо! Дві Кристини, дві Зрія, ми думали, хто це прийшов, але Кристина Петій завжди всюди везе. Тому реально прикраса дуже красива і надзвичайно такий приємний бонус. Це, до речі, одна із наших улюблених компаній Sun Diamond. І ми, власне, дуже тішимося, що ми сьогодні тут, а ще й стали переможцями. Ну, якось так тепло, правда? Приємно. Дуже тепло, так, дякую. Барвисті метелики, квіти, що ніколи не в'януть – це все новинки від бренду Roberto Bravo. Завдяки нестандартному дизайну, професіоналізму та широкому вибору прикрас, Roberto Bravo керує трендами у світі ювелірних виробів. Сережки і колечко з синім сапфіром від Sun Diamond. Найперші, які я дозволила собі купити в такому віці, коли я вже зрозуміла, що жінка повинна мати ці діаманти і вони її прикрашають, це стан душі, це її життя. Я, мабуть, належу до тої категорії жінок, які, коли носять ювелірні прикраси, вони почувають себе щасливими. Тому у мене немає однієї знакової. У мене є дуже багато ювелірних прикрас. І я дуже рада, що у мене є можливість їх носити. І закінчилася презентація нових яскравих колекцій у бутику Sun Diamond. Нехай дорогоцінні камені несуть у ваше життя хороший настрій та позитив. Цілую, ваша Єва!